Більше грошей ОСББ та молодим бібліотекарям. Позбирати з вулиць усі електросамокати і поставити на штраф майданчик. Прийняти на баланс міста подарунок від мецената, пасажирський теплохід та обладнати його для навчання юних моряків. За це голосували депутати Дніпровської міськради на 10-й сесії. Які ще рішення підтримали, Галина Ізмайлова знає. На поточні ремонти ОСББ з міського бюджету виділятимуть не 200 тисяч гривень, як це було досі, а 250. На капітальні – 2 мільйони гривень. Замість звичних – півтора. Це ухвалили депутати на сесії Дніпровської міськради. Збільшили й терміни подання заявок на співфінансування. Відтепер співвласники багатоквартирних будинків зможуть подавати їх на місяць довше – до 30 вересня. На 2022 рік ОСББ Дніпра вже подали проєктів на 187 мільйонів гривень. Тому у міськраді й вирішили направити на них більше грошей. Наступного року ми плануємо збільшення фінансування цієї програми у понад півтора рази. Зі 100 мільйонів гривень до 160 мільйонів ми зможемо фактично всім допомогти, хто звернувся до міськради. Із січня 2022 року платитимуть більше й молодим бібліотекарям Дніпра, які нині отримують лише мінімальну зарплату. Таких у місті 39. Цією програмою ми стимулюємо молодих спеціалістів віком до 35 років, які мають можливість щомісячно отримувати матеріальну допомогу від міської ради у розмірі 2000 гривень до заробітної плати, а також за кошти міського бюджету мають можливість підвищувати свій професіональний рівень та приймати участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Проголосували депутати і за прийняття у комунальну власність теплоходу, який Дніпру подарували благодійники. Його збираються переобладнати, щоб вихованці гуртків, моряків та річковиків на ньому могли вивчати будову та роботу суден. Однак не всі в сесійній залі були згодні із цим рішенням. Ми виділяємо 600 тисяч гривень на ремонт човна. Зазначений човен нібито на громадське виховання молоді патріотичне. Ми приймаємо у зимній сезон і просто будемо сплачувати його утримання. Це дорогое прогулочне судно, предназначене для люкс-путешествий. Его подарили городу для того, чтобы там сделать кубрики, учебный класс. Естественно, его нужно переоборудовать. Не кататься там бизнесменам, а кататься детям. Через суперечку з міським головою з десяток депутатів Громсили та Слуги народу пішли геть із сесійної зали. Робота сесії продовжилась, і міські обранці надали дозвіл працівникам комунального підприємства «Екополісу» штрафувати тих, хто засмічує місто. Проголосували й за те, щоб прибрати із вулиць Дніпра і всі електросамокати компаній, що не мають договорів із містом. Я вважаю, що все, що знаходиться на вулицях міста без документів, це знак. І це буде повернуто у власність територіальної громади та буде зберігатися на відповідних майданчиках, доки власники не об'являться і не будуть сплачувати податки в міський бюджет. За рішенням депутатів, художнім музеєм тепер опікуватиметься місто, як і алеєю дипломатів біля скверу Героїв. На алеї мають покласти асфальт, створити газон та встановити автоматичну систему поливу. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».